Подружжя Олійників з Прошови приїхали на фестиваль меду вперше. Бджільництвом займаються майже 20 років. Мають 40 вуликів бджіл, розповідає Наталія Олійник. Допомагаю чоловікові викачувати мед, допомагаю осінню загодовувати пчоли, допомагаю обробляти від хвороб, від кліща на зиму. Щоб підготуватися до гарного медозбору, треба, щоб і пасіка здорова була, щоб ніяких хворобів там не було. Тернополянин Віталій Ігнатенко розповідає, приїхав на фестиваль бджолярства, бо любить мед. Каже, ним він лікувався. Якось мені зробили операцію на виразку шлунка. І я потім почав їсти мед. Так. І з'їв десь за три слоїка таких трьохлітрових за сезон, за зиму. Там. І в мене зарубцювалися всі ті язви. Я після того став пасічником. Хтось каже, мені алергія від того, а я запропоную бувало меду, і алергія пропала. Степан Дека з Козівки Великогеївської громади бджоляр з понад 30-річним стажем. Каже, в цьому фестивалі бере участь втретє. Чоловік розповів, як обрати якісний мед. Якщо мед складається, його беремо, складається такою невеличкою гіркою, можете подивитися. Якщо він тягнеться отакою цівкою, безпереривною, густенький, то це означає, що в ньому є мало вологи, і цей мед є високоякісний. Такий мед сміливо можна купляти, бувають випадки, додають до нього крохмалю. І він тоді робиться трошки такий густіший. Перевірити дуже просто. Ложечку меду взяти і туди капнути дві-три краплі йоду. Якщо колір він не змінить, нічого з медом не станеться, це означає, що мед якісний. Якщо мед набере синього кольору, це означає, що мед фальсифікований. Микола Осташевський зі Львова бджільництвом займається майже 50 років. Каже, має власний підхід до визначення якості меду. Оце бачите, свіжий мед, ще не закристалізований. Де, а ми візьмемо от інший мед. Вже починає кристалізуватись. А дехто, коли закристалізується, говорить, що він зацукрився. Тоді я скажу людям так, якщо хочете взимку купляти мед, він має бути твердий так, щоб ножом не врізати. Це натуральний мед. Андрій Бодян приїхав на фестиваль меду з Молдови. Я родився, можна сказати, на пасіки, я потомственний бджоловод. У нас у 22-му році буде 100 років сімейної пасіки. У нас 1500 бджолосімей. У нас такого праздника, на жаль, немає. У вас більш в Україні йде культура вживання меду на місці. Місцевим жителям та далі. Наш мед більш вивозиться в Європу. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.